знову ж таки, щоб використовувати креативно час, я стрімлю, катаючись на велі. Я стрімлю, щоб бути корисним для вас. Отже, про що я хочу поговорити сьогодні? Я сьогодні хочу поговорити про надзвичайну користь і необхідність кардіотренування. Що я маю на увазі? Якщо ви вокаліст, ви розумієте прекрасно, що, а може і не розумієте, що ще гірше. Тому я вам і буду розповідати, що ви розумієте це. Якщо ви вокаліст, номер один поршень, який працює і запускає всю вашу систему, це ваше дихання, це ваша повітряна струя, тому що все, що ви співаєте, воно будується на повітряній струї. Це ваш інпут. Все, що ви робите потім, яку ви позицію створюєте, який тип змикання, який резонанс, яка мімічна позиція, це все аутпут. Тобто це все, що відбувається на виході. Перед тим у вас є повітряна струя та її посил. А отже, це дуже хороше, правильне дихання, грамотне і грамотне опирання звуку. Тобто, якщо ви, я знову повторюю цю фразу, якщо ви вокальний автомобіль, то ваше пальне – це повітря, ваша педаль газу – це діафрагма. І ваші зв'язки – це трансмісія. Це коробка передач, де ви переключаєте передачі. Switching gears. Окей. Тепер стосовно правильного дихання. Правильне дихання – це аспект номер один, але аспект номер два, безпосередньо пов'язаний з ним, це розвиток вашої дихальної системи. Тобто, знову ж таки, якщо ви вмієте правильно дихати, вокально дихати, тому що ви мені можете сказати, що ти мені тут розказуєш? Якби я не дихав, то я б вже давно помер. Я б не жив. Що ти мені будеш розказувати? Я що, не дихаю все життя? Я не сперечаюсь. Все вірно, ви дихаєте, але ви дихаєте, мабуть, дуже таким побутовим, поверхневим варіантом. Тим більше, якщо вам потрібен дуже плотний звук. Якщо вам потрібен дуже плотний звук, то вам неодмінно потрібно попрацювати і трошечки змінити свій тип дихання на більш потужний, об'ємний, більш результативний, я б сказав. Так от, якщо ви все-таки усвідомлюєте, як правильно дихати, про що ми зараз поговоримо, це ще не забезпечує вам успіху, тому що вашу дихалку потрібно розвивати і прокачувати, як і будь-який інший скіл, будь-що, чим ви займаєтесь. І навпаки, якщо у вас дуже класно розвинена дихалка, тобто ви займаєтесь кардіо, це ще не означає, що ви правильно вдихаєте в момент співу. Отже, зупинимось на цих двох факторах. Фактор номер один. Яким чином правильно вдихати? Насправді все дуже просто. Складніша річ – зробити, щоб ця простота відбувалася у вас під час співу. Бо коли доходить до співу, починається у нетренованих людей включатися весь вінігрет всього, що треба і не треба. Тому запам'ятайте, коли ви вдихаєте, зосередьтесь на тому, щоб ваші... Зосередьтесь на тому, щоб ваші плечі не підіймалися, щоб ваша грудна клітина не підіймалася вверх. Натомість, я, власне, якраз працюю над... Бачите? Head voice. Головний голос. Я якраз працюю над своїм новим відеокурсом, який буде називатися 360 Breathing Control, що я назвав 360 градусів контролю дихання. Тому зараз це дуже актуально. Так от, щоб не підіймалися плечі, не підіймалася грудна область ваша, натомість уважно. Низ спини, низ боків, повторюю, низ, і низ живота мають утворити один суцільний пояс, в межах якого ви відчуваєте конкретне розпинання. Ця екстензія, вона дуже схожа на те, якщо ви займаєтеся в залі і робите вправу на низ спини, яка називається гіперекстензія, ви маєте відчувати приблизно те саме знизу спини. Проконтролюйте, робіть це дуже-дуже повільно, не потрібно нікуди поспішати, сконцентруйтесь конкретно лише на вдосі. І уже в самий останній момент ви маєте відчути, яким чином заповнюється
ваша якби грудна порожнина. Грубо кажучи, можете себе утотожнити з вазонком або будь-чим, або келихом. Коли ви наливаєте воду, ви ж прекрасно розумієте, що ви заповните не зверху до низу, а знизу до верху. Аналогічно і з легенями. Заповніть їх знизу до верху. Чому? Тому що потім ви матимете набагато більше пального. Це А. І Б. Ви зможете включити опору. Чому? Поясню. Коли ви даєте змогу набрати вашим легеням повний обсяг повітря, вони починають роздуватись. Таким чином, роздуваючись, вони починають тиснути на діафрагму. Хто не знає? Ну, всі знають діафрагму, дихають діафрагму, як 150 тисяч раз це чув. А коли питаєш конкретно, то починаються якісь втоки. Так от, діафрагма — це такий, типу, поперечно-розділювальний м'яз. Він як медуза виглядає, як парашут, як парасоль, яка розділяє область щирної порожнини від дихальних шляхів. Так от, коли легені роздуваються, а це можливо за умови набрання максимальної кількості повітря. Не те, що максимальної, а повнометражної, я б навіть сказав. Таким чином легені роздуваються, починають тиснути на діафрагму. Діафрагма в свою чергу прогинається вниз, падає зменшений вимір і виштовхує те, що знаходиться в черевній порожнині. От чому низ боків, низ спини і низ живота починає розпирати. Ось. І лише в кінцевий варіант ви довираєте вже наверх. Тобто допаковуєте. Ви вже відчуваєте розпирання в області грудей. Тобто в області грудей розпирання має бути неодмінно в саму кінцеву чергу. Останню. Це варіант вдоху. Варіант видиху ви можете перевірити. Якщо ви класно набрали повітря, вам не потрібно видихати. Вам лише потрібно контролювати момент видиху. Тобто, якщо я набираю повітря, я роблю... Я взагалі не дую, повітря виходить саме, наче з кульки. Це і є пасивна опора. Коли ви нічого не робите, а лише контрольовано випускаєте повітря. Це пасивна опора. Що стосується активної опори, то ви маєте відчути конкретний тиск вниз. Ми неодноразово робимо ці вправи зі всіма студентами. Це посили діафрагментальні з долі по секстолі. Просто на струї, на потім тріолі, і так до секстолій, тобто і так само звуком і закінчуючи секстолями, така от штука. Так от, до чого я це все веду? Це активна опора, конкретний тиск вниз, і ви чітко маєте відчувати, що коли ви починаєте опирати, витиснути вниз, відчуття те саме, нібито виходите в туалет, копія. І що ви маєте відчути? Весь вниз утворює корсет і утворює лок, замок. І ви просто тиснете вниз. Таким чином ви фокусуєте повітряну струю збалансовано і не надаєте їй просто виштовхнути вверх і розімкнути ваші зв'язки. Чому? Тому що, як я сказав, діафрагма — це м'яз. Кожен м'яз, який скорочується, в кінцевому результаті хоче повернутися на своє першочергове положення. Що це означає? Та сама ситуація, як з м'ячем. Якщо вберете м'яч і рукою занурюєте його під воду, і заберете руку, щоб бути правильно, м'яч виштовхне опором. Аналогічно і тут. Тому, власне, цей тиск, якщо ви його не будете робити, все повітря просто вилетить. Таким чином розімкне зв'язки, а щоб не розімкнути зв'язки, ви почнете тиснути в гортані не тим, чим потрібно. Тому нам потрібно створити дуже сконцентрований опір, збалансований, і таким чином притримати повітряну струю, щоб вона не щоб вона не лупанула і не розімкнула нам зв'язки. Ось вам і активна опора. Вона працює як катапульта, витиснути вниз, струя лупашить вверх. Все супер логічно, анатомічно, акустично, фізіологічно. Тепер йдемо далі. Причому тут кардіо? А ось причому. Нам потрібно зробити так, щоб наші легені мали змогу поглинати якомога більшу кількість кисню. Щоб ми могли залишатися без повітря протягом більшого проміжку часу. Щоб ми могли знаходитися з киснем протягом більшого проміжку часу. Щоб наша витратна здатність була набагато
ефективнішою. Тобто проміжок, одиничний відрізок між вдохом і видохом і будь-яким активним варіантом нашого тіла, в даному випадку, якщо я їду на велосипеді, мій організм працює. Таким чином збільшується тиск, збільшується пульс, я перепрошую, можливо, в когось і тиск. Збільшується пульс, що це означає? Що серце починає прокачувати кров швидше. Що це означає? Що кисню потрібно більше. І одиничний відрізок між вдохом і видихом скорочується. Те саме відбувається, коли ви співаєте, тому що це не більш якийсь опосередкований побутовий варіант розмови, а це більш сустейно-подібний варіант. Тобто ви тримаєте ноти, якщо у вас там половинки, цілі ноти, да? Тобто вам потрібно повітряна струя. Відповідно, ви працюєте інтенсивніше. Ось чому нам потрібні кардіо-вправи. Будь-які, окрім того, що я знову ж таки повторюся, працюю над 360 Breathing Control. Так, це product placement. І цей курс скоро вже буде готовий, зможете ви його придбати. Так, це реклама. Але, до чого я веду? Окрім того, що там буде повний комплекс дихальних вправ, вам потрібно... До речі, це не кардіо. Це не кардіо. Вам потрібно буде... О, може зараз хедвойс буде. Краще сповільнитися. Ще одна псиска. Все, полетів з тими вухами своїми. Так от, і окрім того, що там буде цілий список та комплекс дихальних вправ, який максимально розвине вашу дихальну систему, окрім цього, потрібно робити кардіо-вправи. Які? Кататися на велосипеді, займатися бігом, стрибати на скакалці. Я не бігаю, принаймні останнім часом, але я кожного дня стрибаю на скакалці. І тепер нарешті я дочекався весни. Я їжу на байсикл. І таким чином я підтримую свою дихальну систему в формі, незважаючи на те, що я кожен день маю заняття в великій кількості, я кожен день лупашу. Це не грає ніякої ролі. Вам потрібно тримати себе в формі. Якийсь час ви цього не зробите, ви відчуєте, що ви починаєте регресувати. Це суть життя, друзі. Як вам не прикро це чути, але правда наступна. Якщо ви чимось займаєтесь постійно і стабільно, і прогресуєте в цьому, ви добиваєтесь успіху. Якщо ви залишаєтесь на тому самому рівні, починається просто стагнація. Певний період все начебто добре, але без ніяких покращень, зникає мотивація, в кінцевому результаті вам вже нічого не хочеться, тому що немає прогресу і вам дупа. Найгірше з цього варіантів – це думати, що ті навики, які у вас вже є, вони залишаться з вами назавжди, і ви просто цим не займаєтесь, тому що воно у вас вже є. І все. Це дауншифтінг і регрес. Вам просто тупо. Торба. Капець. Тому, так, да, такий ще майндсет, як і лайф-коучинг, адвайзинг. Так що, я сподіваюся, ви зрозуміли стосовно дихання, стосовно кардіо-вправ, стосовно аеробного і анаеробного варіанту взаємодії вашого тіла з дихальною системою. І стосовно опори. З вами був Алекс. Я збережу цей відос і запощу його на свій YouTube, щоб ті, хто тут не змогли переглянути, мали змогу на моєму каналі його переглянути. Все, всім папам, всі за кардіо.